вітаємо, панове. Є нас така традиція. Ми зазираємо за Парєбрік. Цікаво, що там в них і як. Давайте глянемо. Парєбрік Ньюс. Тільки місяць тому весь світ говорив про чергову трагедію на флоті російському, коли загинуло 15, здається, підводників російських, високо таких посадовців військових, там менше капітанів першого рангу нікого не було. І ось якось воно в унісон все було, знаєте, з цією подією, яку зараз знову всі згадують, тільки місяць прийшов після тої трагедії. У 2000 році у Баренцевому морі, саме цього дня, 12 серпня, сталася аварія на російському атомному підводному човні «Курськ». На борту цього човна було 118 членів екіпажу, кілька десятків ракет з ядерними боєголовками, крилатих ракет. Весь екіпаж практично загинув одразу, як нібито потім показали дослідження. Але частина в одному з відсіків вмирала впродовж кількох діб. Їх так і не було врятовано. Про це вже говорено, переговорено, але ж сьогодні ми згадаємо ще раз про цю подію трагічну, тому що трагедії в армії російській, на флоті, зокрема, продовжуються. І буквально одна з них сталася цими вихідними. Курськ, пам'ятаєш, Алла? Всі ж тоді. 2000 рік. Цей човен коштує мільйони доларів. Це вже після того, як його підняли, його розрізали на кілька частин. Ось ці, от, бачиш, такі от тут от капсули стоять. Угу. Це не відсіки. Це саме в цих капсулах по боках, з цього боку і з цього боку, з підводного човна. І розташовувались оці от крилаті ракети «Гарпун», які на відстані до кількох тисяч кілометрів могли донести ядерну боєголовку потужністю, яка в сотні разів перевищила ту бомбу, яку кинули на Хіросіму і Нагасакі. Нібито вибухнув у них торпеда, вибухнула в торпедному відсіку. По сьогоднішній день багато конспірологічної версії, що там сталося, як сталося. Але хочу нагадати от просто події 2000 року і репортаж російського журналіста, який помер буквально кілька місяців тому, Сергія Дар'єнка. Після цього репортажу його відсторонили майже на 10 чи 15 років взагалі від діяльності на телебаченні. Репортаж Сергія Дар'єнка на тодішньому російському телебаченні про цей підводний човен, про його екіпаж, який на той момент вже загинув. Він просто поїхав туди, де була ця база, де швартувався цей підводний човен, і поспілкувався, і показав, як живуть і жили ці підводники, зокрема, капітан цього підводного човна, який керував махіною кількістю кількасот мільйонів доларів за атом. Давайте подивимось фрагмент цього репортажу. Что ведутся профилактические работы. На время приезда президента профилактические работы прервали. Это оказалось возможным в рамках гостеприимства. Вы скажете, что так живут многие в России. Вы скажете, что даже и президент жил, как он говорит, в такой квартире. Тут спорить не с чем. Да, живут. И да, наверное, жил и Путин. Я только не знаю, в какое время президент жил в таких квартирах. Я не верю, что президент жил именно в таких домах, в домах в таком состоянии. И я не верю, что когда он жил в похожих условиях, у него была ядерная кнопка, ядерные ракеты на борту и пара ядерных реакторов. Я, конечно, ходил по улицам этого городка и был в квартире. Во-первых, я сам жил в таких квартирах. И к тому же по 2-3 месяца подряд подводники проводят в невероятно тесной железной бочке, в подводной лодке. Люди с ядерной ответственностью и с ядерной опасностью. Они возвращаются домой из темноты, чтобы греть воду кипятильником, чтобы выдумывать приспособления, которые бы позволили не замерзнуть в квартире. Военную базу в Ведяеве заложили в 1958 году. Дома строили по крымскому проекту. То есть точно такі ж, із тих же матеріалів. Ну, ті от хлопці російські так загинули і жили в таких умовах, панове. Сам президент Російської Федерації, потім, коли його запросили в Сполучені Штати, там він був з візитом, і один з найвідоміших американських телеведучих, Кінг, боже мой, як його звали, одним словом запитав, що сталося з підводним човном
Курск. Давайте пригадаємо, що відповів Путін тоді. You tell me, what happened with the submarine? Вона утонула. Утонула. І от цих вихідних, панове, ще одна трагедія на російському флоті. І теж з ядерним таким чорнобильським шлейфом, я б сказав би. Ядерна надзвичайна подія в Росії. Стало відомо, що вибухнуло під Архангельськом. Під Архангельськом у місті Сєвєродвінськ, так, відбувся на полігоні вибух. Ця фотографія, до речі, обійшла зараз весь світ практично. Уяви собі реакцію людей. Це Сєвєродвінськ, там, це в околиці Архангельська. Там поруч полігон, де російські військові на морі випробовували щось, що вибухнуло. Спочатку була версія офіційно озвучена, що це вибухнув ракетний двигун рідкісний, який працює на рідинному паливі. Так? Потім пішла інформація, що був стрибок радіації, фон підвищено в місті. Потім нібито було це спростовано. Тягнули цю лямку буквально кілька діб впродовж всіх вихідних. Путін цей час перебував, незважаючи навіть на протести, які тривали в Москві, в Криму. Ми ще покажемо, чим він там займався. І от тепер вже офіційно заявлено, що під час цього вибуху в місті Сєвєродвінськ сталася аварія під час випробування ракетного двигуна на ядерній тязі, панове. Тобто вибухнув мініатюрний ядерний реактор всередині ракети, яку вони випробовували. Ось Архангельськ, а ось Сєвєродвінськ цей. Так? До Фінляндії буквально там, ну скільки там, сотня кілометрів, наскільки я можу зрозуміти, трошки більше. Так? Радіоактивна небезпека по сьогоднішній день незрозумілої, яка там хмара, куди і так далі. Але от частину тут залива, тут там, де рибу ловлять, перекрили до кінця вересня, тому що ну невідомо чому. Заборонено туди входити всім кораблям, як російським, так і іноземним. Сьогодні зранку вже повідомили остаточно, що так, це вибухнув мініатюрний ядерний реактор для суперзброї Путіна, якою він ще рік тому лякав всіх, а саме для ракети крилатої «Буревісник», якої ще поки що ніхто не бачив, навіть фотографії її немає, але ж про неї багато відомо саме завдяки доповідям Путіна там, з його закликами до світової спільноти. «Схаменіться, у нас є крилата ядерна ракета з ядерним двигуном, яка може літати нескінченно довго над поверхнею планети. І вона може обійти будь-які ешелони протиповітряної, протиракетної оборони». І про цю ракету мало що відомо. Є навіть стаття про неї на Вікіпедії. «Буревісник» – перспективна російська крилата ракета з ядерною силовою установкою. Як виглядають крилаті ракети, якими нас лякали ще з дитинства? Ну, ті, хто себе пам'ятають в Радянському Союзі, знали, що в нас є крилаті ракети, і у американців. Вони здебільшого, ми пам'ятаємо, називалися «Томагавк». Ну, як індийський так. «Сокіра». Так, так «Томагавк» виглядає американський. Як виглядає російський «Буревісник», ми не в курсі. Фотографії не існує в природі. І от після цієї ядерної катастрофи у місті Сєвєродвінськ весь світ задумався, що ж вони там вигадують таке, що це за технології. Можна показати схему ядерного ракетного двигуна? Ось, в чому небезпека? Ал, я в двох словах. Якщо в реактивному, звичайному двигуні спалюють керосин, там, водень, щось, і все це викидається потім із сопла, так, це воно забруднює атмосферу, але згодом якось з цим можна впоратись. В цьому двигуні, який випробовували зараз у місті Сєвєродвінськ, який вибухнув, він так от, приблизна схема цього двигуна, немає пального як такого, тут проганяється повітря на великій швидкості через нього, а це от зона реактора. Так. Тут пальне, саме уран там або щось інше, розігрівається внаслідок свого внутрішнього ділення до величезних температур і викидає все це реактивним струєю потім через сопла. Тобто це відкритий ядерний реактор відкритого типу. Якщо така ракета буде десь мандрувати над планетою, так, вона за собою буде залишати шлейф з тих всіх от відходів радіоактивних, які, панове, ну нічого хорошого цій планеті не несуть. Тобто вони зараз цією катастрофою зайвий раз тільки підтвердили, що незважаючи на всі песимістичні прогнози західних аналітиків, що ця ракета неможлива як така,
вони все ж таки над цим працюють. Працюють. Зараз загинуло там більше 10 людей, вже офіційно підтверджено. Так? Деяких з цих, хто там постраждав, доставили в Москву, і, як сказали, інсайдерська інформація надійшла деяким російським виданням, у цих постраждалих кров просто зварилася від того, від тої дози опромінювання, яку вони отримали. Все таким, з таким чорнобильським якимось присмаком. Зараз будемо і ми, і весь світ слідкувати далі уважно за наслідками цієї події, якщо, звичайно, інформація буде надходити. А вони, росіяни, приховують все. Люблять приховувати, звичайно. Такий у нас сьогодні був Парєбрік Ньюс з трошечки підвищеним радіоактивним фоном. Ну, що поробиш, такі події. На цьому дякуємо всім, панове. Це Бурчук Лайф. Почуємось, побачимось завтра о 15-й годині.